Вже не перший тривожний дзвоник. Батьки б'ють на сполох. По всіх школах Дніпра нестачі підручників для 4, 7 та 8 класів. Якщо зараз у нас в 7 класах десь 80 дітей, то підручників ми отримали десь по 30-32. Підручниками для 4 і 7 класу забезпечення на 50% за державний кошт. Наступні 50% підручників ми повинні отримати у найближчий час за кошти місцевого бюджету. Підручники за 8 клас нам обіцяють, що ми отримаємо протягом першого семестру цього року. До речі, книжок для 8-ї паралелі 12-та гімназія взагалі не отримала. Поки школи чекають на нові підручники, учні мають навчатися за старими. В минулому році нам їх видали одразу при зустрічі з учителями. Вони були старенькі, але качество було таке середнє. Склеєні странички, скотчем заклеєні, щоб вони вже одразу не розвалились. Сьогодні нам нічого не видавали, сказали, що видадуть 1 сентября, мабуть. Слово «напевно» на вустах у всіх сторін навчального процесу. Бібліотекарі вважають, проблема у нестачі коштів. У міськраді називають іншу причину. У нас є гроші. От міський совєт – 2,5 мільйона на учебники тільки закупити безплатно. Обласний совєт, область, по-моєму, 1 мільйон 800, наскільки мені зміняє пам'ять. На сьогоднішній момент у нас 24 видавництва, які з нами працюють. Вони не встигають, у них немає мощностей. За словами заступника міського голови, Дніпро налічує 17 тисяч учнів, кожен з яких в середньому потребує по 10 підручників. Тобто для міста необхідно надрукувати 170 тисяч книжок. Ми звернулися у декілька дніпровських типографій. Деякі з них не беруться визначити строки для великих тиражів, інші таки прогнозують. 10 тисяч екземплярів? 10 тисяч екземплярів – це, мабуть, 2 тижні роботи. Если смотреть объективно, эти сроки на 20% в среднем зависят от самой типографии, процентов на 80% от заказчика. Далі – звичайні розрахунки. 170 тисяч книг ділимо на 24 типографії. Кожне підприємство має надрукувати трохи більше, ніж 7 тисяч. Такий тираж можливо виконати, увага, за 10 днів. Навіть із урахуванням літніх відпусток, збільшуючи строки утричі, вийде не більше місяця. Тим часом влада пояснює затримку на цілий сезон ще й іншими причинами. Ну, во-первых, це тендера проводились, не від нас зависить, коли вони проводились, це перше. А второе, ми сподіваємося, що к 1, 2, 3, 1 декабря ми повністю закроємо питання учебника. У школах запевняють, усі документи із визначення найкращого підручника надали у середині травня. Чому затягнули з проведенням тендерів, незрозуміло. Результат книжкової епопеї такий. Для забезпечення підручниками необхідно 10 днів, а доставити їх обіцяють наприкінці першої декади вересня. Чи це не означає, що друкування розпочали щойно? Дороги ремонтовані, і ринок возле озерки, уборки, все замечательно, все хорошо, но это можно сделать на день позже. А учебники выдать на день позже нельзя. Учебники нужно выдать к 1 сентября. Господа, сейчас 2016 год, не 2013. Мы платим налоги. Мы хотим получить учебник. Есть специальное распоряжение Кабмина. Выделены деньги в бюджете, господа. Выполняйте свою работу. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.